11 січня 2019 року набули чинності окремі норми закону щодо імплементації до кримінального законодавства України Стамбульської конвенції про протидію домашньому насильству. Сам закон було прийнято у 2017 році. У 2018 набули чинності окремі норми, що стосуються зміни до переліку обставин, які обтяжують покарання. Зокрема, уже більше року вчинення злочину щодо подружжя або іншої близької особи є обставиною, що обтяжує покарання. Відтепер до Кримінального кодексу України внесено статтю, яка передбачає відповідальність за домашнє насильство. Тобто умисне, систематичне, фізичне, психологічне або економічне насильство щодо другого з подружжя або колишнього з подружжя, щодо іншої близької особи або особи, з якою у кривдника передбачені сімейні стосунки, наслідок яких потерпіла особа зазнає фізичних або моральних страждань, втрати працездатності, інших збитків здоров'я або набуває емоційної залежності, або якість життя цієї особи погіршується. Домашні кривдники можуть бути притягнуті до відповідальності у виді громадських робіт на строк від 150 до 240 годин, або до арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі до 5 років, або позбавлення волі до 2 років. Також Кримінальний кодекс доповнено новим розділом, який передбачає обмежувальні заходи для домашніх кривдників. Так, засудженій особі може бути заборонено з'являтися за місцем спільного проживання з постраждалою особою, спілкуватися з дитиною, наближатися до місця проживання, роботи або лікування постраждалих, листуватися, в тому числі електронно, а також іншим чином спілкуватися з постраждалою особою. Крім того, особу, яку засуджено за домашнє насильство, може бути направлено на програму подолання агресії. За невиконання обмежувальних заходів може бути притягнуто особу до відповідальності у вигляді арешту до 6 місяців або обмеження волі на строк до 2 років. Крім того, слід зазначити, що до Кримінального кодексу України внесено відповідальність за примушування до вступу в шлюб, спонукання до продовження примусового шлюбу, примушування до співжиття, продовження такого співжиття, а також спонукання до переїзду на територію іншої країни з метою співжиття або укладення шлюбу. Відповідальність за такі діяння передбачена у вигляді арешту до 6 місяців або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років.